повертаємося до студії. І в нашій студії вже є гості, яких я вам радий представити. Та й представляти вже нема чого, тому що ви вже знаєте дуже добре. Це Пітер Джойс, нумеролог, людина, яка про числа знає все, та й про людей завдяки числам знає абсолютно все. Ну і, звичайно ж, його перекладач Антоніна, вітаємо вас. Дякуємо, що зранку завітали до нашої студії. І знову ж таки поспілкуємося на ті теми, які почали на попередніх ефірах. І говорили ми про солі. І як я бачу, сьогодні ви навіть принесли продемонструвати саме цю сіль, тому що для багатьох, чесно, це під знаком запитання щось. Ну, для мене особисто було, що це за такі солі, і чому та звичайна кам'яна сіль, чому її не можна просто їсти, а треба спеціальні солі. Так от, минула бесіда наша допомагала нам зрозуміти, яким чином змінюється енергія впродовж усього життя в людини. І тепер хотілося б все ж таки дізнатися про солі. Що, як, для чого і яким чином, там, наприклад, їх приймають і взагалі як вони допомагають. So last time we were talking about the levels of energy and about tissue cells. Yeah. So today we will have chance to speak about tissue cells, what it is, how it works, and what we should do with this. Okay. Yeah, well, the tissue salts, there are 12 tissue salts in our bodies, in our blood cells and plasma. And they work like a bicycle chain. Take one link out and you pull it. Mm-hmm. And the advantage with this new concept is this concept from your date of birth highlights up to 4 tissue salts that you may need. And you need to take all 4 if you're poorly, because you won't know which one is causing the problems. В нашому організмі в крові є в плазмі 12 солей. Ці 12 солей відповідають за... Вони працюють як цепна реакція, тобто як велосипедна цепь, приводить пример Пітер. І дуже важливо, щоб всі звіння були на місці, тому що якщо хоч одне звіно випадає, то з'являються проблеми зі здоров'ям. Велосипед, відповідно, не їде. Так. Тому ми повинні слідити за тим, щоб все було в рівновесі, щоб відчувати себе добре і не допускати такої ситуації. Чому саме солі? І взагалі, як вони працюють в організмі? Ми зрозуміли, що це цепна реакція, але саме все ж таки, чому солі? Why especially salts? Why not other things we use for our health? And how it works for our some parts of the body or in whole? Well, other things can help, but your blood cells are the most important. It's the blood that keeps us alive. So we've got to make sure that the blood in our bodies is at its possible best, and the tissue salts will provide that assurance. Mm-hmm. And other things, yes, can all help. So, but the important thing is the tissue salts. Прежде всего, соли, они содержатся именно в клетках, поэтому очень важно, что это как единое целое, то есть это часть организма. Эти соли можно, в принципе, получать и из продуктов питания, то есть в повседневной жизни мы тоже их получаем, но это концентрированный вариант, и он позволяет нам быстро достичь результата и получить... компенсировать то, что не отримуємо з їжі. Ну, а взагалі, про ці солі, як я розумію, вони гомеопатичні, так? Тобто, без ніякої шкоди для організму, взагалі в Миколаєві, в Україні легко їх дістати, чи це щось ексклюзивне, що треба замовляти десь, чи... So these salts are homeopathic. Homeopathic, and yes. Is it just simple to get it in Ukraine, or it's something special, something unusual? There is only one chemist group in Nikolaev, for instance, that actually sell these tissue salts. Mm-hmm. And that there are quite a few of these shops throughout the city. На самом деле всего лишь только одна аптека, сеть аптек продает эти соли. И в принципе там всегда они есть, если даже их нет, их можно под заказ получить. Ну вот в таком варианте они доступны. Взагалі, ось солі, я дивлюся, що, дорогі друзі, ви можете також побачити. Ось, наприклад, номер 2, номер 5, ось, наприклад, покажу зараз номер 2. Тобто різноманітні номери, я так розумію, по 12 їх номерів, так? І взагалі, як вони впливають? Взагалі на організм чи на певні органи окремо? So there are different numbers of these salts. Yes. It's because there are 12 salts. There are 12 salts, and there's 12 astrology signs. Mm-hmm. And years ago,
the alternative therapies worked out which tissue salt was best for each of the different sun signs or astrology signs. And with your date of birth highlighting up to four possible astrology or sun signs within your date of birth, obviously, to make sure that your body is going to be its best, you take all of them, whether it's two tissue salts, three tissue salts, or four tissue salts. Согласно исследованиям и, скажем так, методам опыта, сопоставили, что 12 солей есть и 12 знаков зодиака, и каждому из знаков зодиака определенная соль идет на пользу. То есть, насколько вот мы помним, мы обсуждали, что у каждого знака зодиака есть какая-то проблемная зона. Не обязательно, что там появляются какие-то болезни, но вполне реально, что именно там может, скажем так, ударить недуг. А соли, они вот именно работают на вот эти вот части. То есть, в принципе, когда они работают в комплексе, оно держит весь иммунитет, все состояние организма в норме. Тобто воно впливає на проблемні зони, але все ж таки підтримує загальний імунітет. Це зрозуміло тепер. Ну і взагалі про солі, чи бували випадки, наприклад, того, що не підходить сіль, і як це зрозуміти, чи неправильно вживають сіль, тому що номери, наприклад, по знакам зодіаку, якщо не свою сіль вживати, що може бути? So if there are some situations when some salt is not suitable for a person, how can person understand this and how we can find out what salts we need if something is wrong? Well, the tissue salts are mostly encased in lactose. Lactose, you're talking about mother's milk, but it will come from animals, not human beings. And I think it's fair to say that probably 99% of the population can accept lactose. There are, though, 1% that may have difficulty. В принципе, соли всегда передавались как бы даже вот по наследству, да, от молока матери. Для человека очень важно, чтобы соль работала, но это всего лишь недостаток, и мы пытаемся восполнить недостаток. С передозировки быть не может. Очень надо, чтобы оно было до определенного уровня. Если это лишнее для нашего организма, он будет выводить эти соли. Зрозуміло. Тобто немає тоді різниці. Можна, скажімо так, тільки витрачаємо кошти, якщо не п'ємо свою сіль. Ну і взагалі по прийому цієї солі хотілося б дізнатися, тому що дивлюсь такий флакончик, як взагалі її також в їжу, чи просто вживати там, наприклад, розчиняти в воді. Яким чином вживати взагалі цю сіль? How should people take these salts and what amount of tablets we should take? Okay. Well, this is actually one from Bulgaria because the shop were out of it in Ukraine and I got this last week. And last week we talked about the ladies' problems with iron. The iron works when you have the April or the Aries tissue salt. And this is the Aries tissue salt, which is potassium or caliphosphate, sorry. And there is a cap on it. You empty the tub cap, you empty the tissue salts into the tub cap, and you place them under your tongue. The reason for that is you have bacteria on your hand, you have bacteria on your tongue. So you place them under the tongue and they will go into the blood cells. If you want to crunch them a bit, there's no problem there. Okay? Ну, например, вот эту баночку он привез из Болгарии. Это соль для девушек. Вот когда мы говорили о проблемах, да, с женским циклом. Калифосфат. Вот у нас нету таких больших баночек. То есть эта баночка на 200 таблеток. У нас обычно вот меньшие баночки. Что касается приема таблеток, то их лучше всего помещать под язык, то есть высыпаем таблетки под язык, потому что там очень хорошие рецепторы, которые позволяют нам попадать сразу в организм этим солям. Собственно, вот некоторые таблетки тоже принимаются под язык, капли, когда мы пьем, мы их задерживаем под языком. Дозировка для каждого человека разная, если, естественно, дефицит, сильний дефіцит, то тоді приймається ударна доза, тобто там більше.
удваивается. Зрозуміло. Ну і, звичайно, хотілося б дізнатися, по-перше, про дозування взагалі, як там на одну таблетку в день чи одну там на тиждень. І взагалі, скажімо так, які рекомендації загальні, це після їжі, до їжі, під час їжі, там як це? So what amount of pills we should take for one time and when it's better to take it, before meal or after meal? Well, the amount of tissue salts that you need to take depends on the thing. If it's just to keep normal and you're already fit, you take the prescribed dose. If you're a little bit poorly, double dose. You might even go to 3 or 4 times the dose, depending on the severity of your illness. And it's up to you. You will find out after a few days, you'll suddenly realize they're having an effect. Изначально рекомендуемая доза около 1-2 таблетки, но все зависит от того, какое состояние в организме. Mm-hmm. То есть, чем больше дефицит, тем большая доза. Ее можно удваивать, то есть, допустим, там 2 таблетки, 4 таблетки, 6 таблеток. Все зависит от того, как вы себя чувствуете, то есть практическим методом проб и ошибок. Изначально рекомендую, даже в инструкции написано, что до 6 таблеток, по-моему, когда дефицит. Угу. Зрозуміло. А тож, як я зрозумів, дорогі друзі, вам, я думаю, теж зрозуміло, що, по-перше, гомеопатичні препарати, а по-друге, це те, що ну, передозування не може бути і нашкодити неможливо. Тобто, лише користь, якщо вона зайве в організмі, організм дасть про це знати, він буде сам мотужки виводити ці компоненти з організму. Дякуємо вам за спілкування сьогодні в ефірі. Я нагадую, що в нас сьогодні були Пітер Джойс, нумеролог, та Антоніна, перекладач. Дякуємо вам за комунікацію із Пітером.